Друзі, вітаю, слава Збройним силам України. Спеціальний ефір на радіо НВ триває. В студії працює Богдан Мосов. Найближчу годину проведемо разом. Збройні сили України здійснили тактичний відхід від сіл Сєверне та Степове на Авдіївському напрямку. Про таке повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Дмитро Луховій. За його словами, запеклі бої за Сєверне тривали від вечора напередодні проти 27 лютого. За його словами, у цих населених пунктах на двох до війни разом переживало до 100 мешканців. На думку американських аналітиків, російські окупанти не припиняють наступів навколо Авдіївки, щоб позбавити українські сили перепочинку, який би дозволив би силам оборони створити міцнішу лінію оборони у безпосередній близькості до цього пункту. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України. Пане Андрію, вітаємо вас, слава Україні. Героям слави, вітаю вас, пане Богдане. Ми отримаємо нові повідомлення про захоплення окупантами населених пунктів біля Авдіївки. Як ми розуміємо, в чому причина цього? Чи лише в боєприпасах і що з укріпленнями? Ну, на жаль, у росіян було, скажімо так, два простих варіанти подальшого розвитку подій після нашого відходу з безпосередньо самого міста Авдіївка. Перший варіант – це був закріпитися в місті для того, щоб там, скажімо, дещо підтягнути одразу ж там резерви, переукомплектуватися і далі вже там розпочинати роботу по наступним нашим плацдармам. Або був інший варіант, який вони, власне, обрали, це одразу швидко підігнати резерви і ті ж частини, які фактично приймали участь в боях за Авдіївку, без перепочинку кинути далі на, скажімо, там невеликі селища, які знаходяться безпосередньо за Авдіївку в західному напрямку, для того, щоб далі відсунути Збройні Сили України, не дати нам можливості в цих місцях швидко закріпитися, створити певну лінію оборони, а відповідно створити от таку, тобто стоїть, я так розумію, задача створити буферну зону між Авдіївкою і позиціями Збройних Сил України. Теоретично також можливо, росіяни, враховуючи, вони також прекрасно знають наші проблеми з боєприпасами і боєкомплектом, можливо, навіть стоїть задача в цьому місці, ну, скажімо так, прорвати нашу лінію фронту з значним просуванням далі вглиб наших позицій. Такий варіант також, ну, не слід виключати загалом. Велике зараз питання до того, наскільки наші війська, ну, перше все, це Збройні Сили України, в тій же, скажімо так, в співробітництві з місцевими військовими адміністраціями, з залученням цивільних умовно підрядників і підрозділів інженерних військ, можуть швидко вибудувати нову лінію оборони. І друге велике питання, яке мене особисто, бачачи такий розвиток подій, бентежить дуже, ну, це насправді, якщо у нас відхід з Авдіївки відбувався за планом, і ми там мали вже виходити на позиції, або ще Збройні Сили України не досягли підготовлених, гарно укріплених позицій, скажімо так, це все ще є просто різні етапи відходу від Авдіївки, або ж, на жаль, ми не встигаємо. І це дуже велика проблема. І отут, якби, ну, це не прозвучало, але нам було дуже непогано взяти приклад з нашого ворога. Тому що росіяни, як показує практика, як тільки займають якусь позицію, вони на ній дуже-дуже швидко окопуються, їм вистачає буквально там двох тижнів для того, щоб створити хоча б, ну, такі вже доволі розгалужені, але хоча й базові, але доволі розгалужені системи оборонних укріплень. І оце зараз велике питання, зокрема про це казав і керівник інженерної служби 3-ї окремої десантно-штурмової, і про те, що, ну, якби повільно у нас все це робиться, і це для нас зараз питання виживання. Так, звичайно, що ми розуміємо, що снарядів не вистачає, але якщо ти відходиш на гарно підготовлену і укріплену позицію, то в тебе відповідно і той же розхід боєкомплекту, він значно, ну, він зменшується, оскільки ця позиція дозволяє більш ефективно, меншими ресурсами утримувати певний район.
Зрозуміло. Стосовно роботи нового, яка ситуація там? Ось росіяни і там намагаються штурмувати. Нещодавно було повідомлення про такий випадок, коли четверо бійців Нацгвардії зупинили колону із 3 одиниць бронетехніки. Перший БТР підірвався на міні, а другий було підбито з гранатомета, а із піхотою в 3-му, відповідно, нацгвардійці вступили у стрілецький бій і, власне кажучи, здолали ворогів. Там також не просто, що відбувається на тому відтинку? Ну, от на тому відтинку ворог також намагається, скажімо, витіснити нас того плацдарму, який ми змогли отримати в результаті літніх наступальних дій. Там, справді, по завершенню, скажімо так, нашого наступу, було швидко, от це, до правди, створено певні оборонні укріплені рубежі, які от зараз, як, власне, я вам і сказав, доволі малими силами дозволяють нам ефективно утримувати цю позицію. Плюс, звичайно ж, ландшафт місцевості, тобто українські степи, такий, ну, якби плато, відкрите плато, на якому, ну, росіяни, як завжди, там в атаку рухаються колонами, відповідно, стають гарними мішенями там для наших протитанкових засобів і для FPV-дронів. І навіть там, враховуючи також, ну, проблеми, які ми прекрасно знаємо, у нас є в артилерії, але там місцевість плюс ефективне гарне, скажімо так, розташування оборонних позицій конкретних, воно дозволяє так доволі малими силами утримувати роботу. Росіяни намагаються, ну, інтенсивності таких бойових дій, як, наприклад, там при штурмі Авдіївки, там принаймні поки що немає. Але, тим не менш, скажімо, тримають у постійній напрузі. Хоча, знову ж таки, на мою думку, все ж таки наступним таким, як ми бачили Авдіївку, основним місцем ударом буде, скоріш за все, не Роботине, а Куп'янськ. А що можна сказати про, власне, цю частину фронту? Ми теж бачимо, що там накопичує ворог свої сили. І чи є безпосередньо загроза для інших населених пунктів Харківської області? На даний момент загроза є, за різними оцінками, ну, приблизні оцінки. Це 80 тисяч особового складу, 1100 танків, близько там 2000 різних артилерійських установок і там близько 2000 броньованих машин. Тобто навіть з цієї чисельності 80 тисяч це, до правди, доволі непогано, навіть як для сьогоднішньої російської армії, це доволі непогано за штатним розписом укомплектоване військо. І от свій наступний удар, ну, як, в принципі, я і багато аналітиків, вони схиляються до того, що буде там. Вже росіяни починають попередньо робити артилерійську підготовку, ну, таку поки що в рамках режиму пристрілки, і починають на цьому відтинку фронту також активне бомбометання там коригованими авіабомбами. Ще хотів вас запитати стосовно Кринок. От видання Forbes також описувало ситуацію там, і, ну, принаймні, журналісти так пишуть, що там українська морська піхота не лише утримує свої позиції, але й повільно йде до сусіднього поселення козачі лагері. Ну, при тому, пам'ятаємо, там нещодавно Шойгу і його посіпаки звітували про якусь ганчірку, яку триколорну, яку показували на тлі руїн. Як вдається виконувати, власне, українським військам завдання в таких умовах нестачі боєприпасів, от, власне, біля Кринок? Знову ж таки, особливості місцевості. Те, що там ворогу незручно активно застосовувати важку бронетехніку. Плюс на цьому напрямку у росіян також є певний брак саме в стволах, в артилерії. Тобто загалом у Росії на жодній з ділянок фронту проблем з боєприпасами немає. А от саме, ну, там зношеність і брак стволів в них є. І знову ж таки, плюс втрати, які ми нанесли при створенні і утриманні плацдарма в районі Кринок, саме перш за все щодо їх артилерії. От вони їм даються знаки, але тим не менш, там також накопичена
Причому ще починаючи з початку зими, з грудня 23-го року, там було зігнано доволі значне угруповання, що стосується особового складу. І перш за все вони, от, що називається, такими піхотними штурмами намагаються там працювати. І от різна ситуація з точки зору ландшафту місцевості зроботено, але тим не менш також. За рахунок браку артилерії, неможливості використання росіянам в повній мірі важкої бронетехніки, там нам дозволяє з, скажімо так, точковими застосуванням ударами артилерії і ракетними системами залпового вогню, плюс активна робота FPV-дронів на цьому напрямку дозволяє нам утримувати. Ну і от той, скажімо, вакуум, скажімо, біля нашого плацдарму, куди вони просто не можуть знайти. Я так розумію, що на даний момент Збройних сил стоїть задача поступово не рухатись вперед, але на лівому березі вздовж лінії берегу розширювати поступово цей плацдарм. Ну, подивимось далі, з якою метою ми це робимо. Як мінімум, той факт, що ми відсунули артилерію, яка могла безпокарано бити по правобережжю, по нашим мирним містам і селищам, це вже є доволі значним тактичним успіхом, який дозволив нам цей плацдарм. А що є причиною браку артилерії у ворога? У них же ж просто нескінченні ці запаси різного залізяча ще з радянських часів і дуже багато різних, відповідно, полігонів, де вони це все зберігають. Проблеми з логістикою, які в них утворились в результаті враження Кримського мосту, оскільки забезпечення у тих військ, які знаходяться в районі Кринок, воно перш за все йде саме безпосередньо з Криму. В той час, як основний акцент щодо постачання нової техніки, техніки, яку вони знімають з консервації, в них зараз йде на схід, тобто от Східний фронт, вони якраз, туди, звичайно ж, і логістика в них набагато легша, тому що основа логістики російської армії, перш за все, це залізна дорога. От туди вони активно постачають, десь накопичують, десь компенсують свої втрати. А от саме з оцим, скажімо, з лівобережжям Херсонщини, там в них сполучення ефективного на даний момент немає, а можливість сполучення через Крим дуже обмежені, оскільки два великих десантні кораблі, які вони використовували фактично, як транспортні для постачання, плюс обмеження у використанні залізнодорожного полотна на Кримському мосту, оскільки там дуже важкі грузи, як платформи з важкою військовою технікою, вони зараз в повній мірі використовувати не можуть. Плюс, знову ж таки, акцент у них зараз перш за все на схід. Цей напрямок їм, так би мовити, також дуже муляє. Навіть там Бункерний в своєму зверненні перед Новим роком казав, що це кримський напрямок, і він для них пріоритетний. Але от поки що на ньому вони ефективно розгорнутись не можуть. І перш за все, саме тому застосовують такі піхотні штурми. Напередодні українські війська збили ще два російських Су-34, і це вже виходить 10 було збитих російських військових літаків приблизно за стільки ж днів. За рахунок чого вдається досягати таких результатів? Власне, у західних ЗМІ вже припускають, що йдеться про використання певної додаткової кількості ППО відповідно на цих ділянках фронту. Щодо там ППО додатково застосовується, але щодо останніх двох, які були вчора, це перш за все результат того, що російські війська, які дали команду штурмувати далі, вони, звісно ж, і авіацію були змушені для скидів коригованих авіабомб, що називається, підпустити ближче до лінії фронту, в результаті чого вона зазнала ураження. Ми бачили, що окуповані території України Путін інтегрував у Південний військовий округ. Чи розуміємо ми, як це може позначитися на війні? Загалом на війні жодним чином це таке, більше. Це внутрішньо російська
така умовно правова процедура подальшої інтеграції цих регіонів до Росії. Тобто це, як скажімо, тобто ці ж регіони вони визнали частиною своєї території, відповідно, навіть внесли певні зміни в Конституцію. От, в рамках оцього визнання це є продовженням системи. Тому що якщо ми подивимось, то командування і забезпечення цього угруповання, воно все одно, перш за все, здійснювалось за рахунок саме південного угруповання військ. Просто тепер на мапі розширили це, ну, якби якихось змін істотних там в командуванні, в логістиці, загалом взагалі не потрібно жодних очікувати. А ось ця історія із західним військовим округом, який Путін фактично розформував, і тепер створив окремо московський і ленінградський військові округи. З чим це пов'язано? В Інституті вивчення війни кажуть, що це є ознакою підготовки до безпосередньої війни з країнами НАТО. Ну, для безпосередньо, знаєте, поки що це дуже велике забігання наперед. Звичайно, що країнам НАТО потрібно вже бути готуватися активно до війни прямої. Але це, я думаю, що навпаки, в рамках того, що у росіян є, знову ж таки, все ж таки певний брак в, як і в особовому складі, і в техніці, їм потрібно певний ресурс свій вивільнити. От таким розформуванням вони зараз можуть вивільнити свої ресурси щодо техніки особового складу, які, зокрема, додатково перекинути на територію України. Конкретна підготовка Росії до війни з Заходом, я думаю, на мою думку особисто, буде виглядати так, як ми бачили наприкінці 21-го, початку 22-го року в підготовці до війни з Україною. Це конкретно проведення умовних навчань, під гідою яких значні сили будуть стягуватися до безпосередньо кордонів країн НАТО. Ну, тобто ми пам'ятаємо, що з Лукашенком вони якісь там навчання в 25-му році вже запланували. І ще, торкаючись також натівської теми і політичних аспектів війни, от хочу запитати стосовно заяви Еммануеля Макрона, президента Франції, який нещодавно не виключив розміщення військ західних держав в Україні, після чого європейські лідери отак от швидко один за одним від цієї ідеї дистанціювалися, кожен зробив свою заяву, і не тільки європейські, а і США також була заява. А чи розумієте ви, що це, власне, було і для чого? Що криється за такими словами Макрона? Це виключно політична адженда президента Франції. Якщо ми подивимось на його заяви ще під час того, як він навіть обирався на свій перший строк, то ми побачимо, що він загалом, він, його політика направлена на зменшення залежності Європи від Сполучених Штатів Америки, в тому числі, що стосується оборони, що стосується загалом оборони і сил оборони Європи. Він виступає там за створення загальноєвропейської армії спільної, навіть там серед країн, які, наприклад, він виступав, є членами Європейського Союзу, але, наприклад, не входять до НАТО. Тобто такий якби певне субутворення внутрішньо в самому НАТО. Він, ми бачили, намагався проводити окрему політику від Сполучених Штатів Америки, що стосувалася б, наприклад, Китаю. Тому такі його заяви, вони також, він навіть у цій своїй заяві, він якраз і апелював до того, що Європа має зрозуміти слабкість і ненадійність Сполучених Штатів як партнера по обороні і загалом як лідера НАТО. І в контексті цього почати створювати і власні сили оборони, і що країни Європи без погодження, там взагалі без, скажімо так, урахування думки Сполучених Штатів Америки, мають розглянути варіант, давайте уважно розглянути варіант розміщення в Україні своїх військ у випадку, якщо там ситуація почне дуже сильно загострюватись або стане критичною. Щодо якихось реальних кроків на щодо розміщення цих військ, ну, до цього дуже далеко. Насправді, знову ж таки, ті ж Сполучені Штати Америки, вони, як скажімо, просто, ну, на практичному рівні набагато ближче до цього, оскільки там і відома перша аеромобільна дивізія їх зараз розміщена в Румунії, в Польщі в них додатковий контингент розміщений, зокрема, там, наприклад, два стратегічних бомбардувальника Б-52 Стратофортес з крилатими ракетами, ну, як
типу Томагавка, але повітряного базування. А щодо країн Європи, ми ж не бачимо, що навіть близько до наприклад, у Румунії або інші країни, які безпосередньо межують з кордоном України, в них, наприклад, та ж Франція розмістили якийсь свій певний додатковий військовий контингент. Ні, ми цього не бачимо. Тому поки що це лише, знаєте, на рівні певних заяв. Пане Андрію, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого етеру. Дякуємо за аналітику. Андрій Краморов був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.